Нині тільки у Хмельницькій області понад сотня громадських організацій різного рівня, складу і спрямування. Біда не в тім, що їх настільки багато, а в тім, що часто вони працюють як лебідь, щука і рак. Ситуація існуюча, вона така, що, ну, я би сказала, характеризується невеликим хаосом. Є багато різних організацій, дуже часто вони дублюють функції один одного, дуже часто вони якусь тільки частину функції виконують, не звітують про свою роботу, якісь, знаєте, волонтери ходять по місту. Ну, можливо, на місцевому рівні розібратися, хто є хто. Найчисленніша армія благодійників нині опікується українським військом. Як і рік тому, на фронті традиційно бракує предметів першої необхідності. Надія на волонтерів, та вони не завжди розуміють, куди і що вести. Бувають такі випадки, коли люди просто збирають ті ж самі овочі, які не встигають туди доїхати і псуються, хліб, який не зовсім потрібен там нашим хлопцям, які поки він туди доїде і віддають комбінати цей хліб, поки він вже термін придатності в нього скінчився, ну поки він туди доїжджає, він вже стає зацвілим і нема в тому цієї потреби, щоб його туди вести. Тобто є такі потреби, які конче потрібні нашим хлопцям. Зараз будуть потрібні теплі речі, зараз потрібне устаткування хлопця також нашим. Можливо, також потрібні і наші харчі, те, що ми готуємо для нашого спецназу. Це енергетичні батончики, це гарячі супові борщові кружки. От то, що потрібно, ще то, що ще не робить Міністерство оборони. Співпраця – єдиний вихід, певні ініціатори зустрічі благодійників. Координація на місцевому рівні общественних движень, вона дуже важлива, оскільки у нас спільні цілі, а ресурси у всіх різні і можливості. Якщо ми зможемо скоординувати себе, то ми зможемо добитися кращих результатів. Для досягнення найвищих результатів втілення у життя будь-якого проекту потуг самих лише громадських активістів недостатньо. Потрібно залучати й владу на місцях. Ждуть, поки ініціатива пойде від адміністрації. А є наоборот, ті, які самі свої ініціативи дають адміністрації, адміністрація їх підхоплює. От якщо знайти такий от баланс, коли і тим, і другим це цікаво, а баланс знаходиться тоді, коли люди бачать общу ціль. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».